інфекційний вантаж дістався і нашого міста. Херсонська обласна інфекційна лікарня імені Горбачевського, яка стала опорною у боротьбі з коронавірусною інфекцією, отримала у подарунок 7 одиниць побутової техніки. Що саме передали лікарням та більш детально про проект розповідає заступниця голови Херсонської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Лариса Марченко. В рамках співпраці Товариства Червоного Хреста з Товариством Дієса ми привезли до Херсонської обласної інфекційної лікарні побутову техніку, пральну машину, холодильник, ноутбук, 3 електричні чайники, мікрохвильову піч, яка допоможе нашим медичним працівникам витримати ці складні часи боротьби з ковідом. Донором було відібрано 100 регіональних лікарень, оскільки на відміну від центральних вони зазвичай не мають багатьох необхідних речей. Пані Лариса запевняє, подали заявки від усіх лікарень, але щасливчиками на Херсонщині стало лише 3. Ми запропонували донору всі 10 опорних лікарень, які визначені для боротьби COVID-19. А донор вибрав саме 3 ці лікарні. Херсонська обласна лікарня та лікарня, яка несе самий великий тягар. Лікарня Генічська також займалася лікуванням хворих на COVID. І Скадовськ, мабуть, з тих причин, що наближається курортний сезон і, можливо, що там також будуть випадки цієї хвороби. Медичні працівники радісні не приховують. Головна медична сестра Алла Сокарчак запевняє, нова побутова техніка завжди потрібна як для покращення умов пацієнтів, так і працівників. Ми чекали цю допомогу і дуже вдячні. Збирається у нас нарада і ми розподіляємо, де дійсно більш потрібне. В залежності від того, де які хворі знаходяться, де недоукомплектовано кімнати для харчування і персоналу, де недоукомплектовано, допустимо, палати і потребують цих приладів, бокси для хворих. Воно ніколи не буває лишнім. Вантажівку чекали не лише медики, а й волонтери Червоного Хреста, які прийшли допомогти. Вони вправно розвантажують техніку, розклеюють позначувальні наліпки та заносять до закладу. Зокрема, Віталій Огарко каже, робить це не вперше і з великим задоволенням. Помочь розгрузити эту техніку для сонної больниці. Я говорю, я в такі та дні свободен. Мені дзвонить, говорить, можеш? Могу. То есть, как бы это ж добровольно, да? Есть у меня время, я помогаю. Нет времени, не помогаю. Лариса Марченко додає, ми маємо триматися разом у скрутних ситуаціях. Тому закликає місцевих підприємців по можливості простягати руку допомоги. Ми хочемо закликати представників місцевого бізнесу, наших ділових кіл, щоб вони долучалися до таких акцій, до таких добрих справ, бо проблеми в лікарнях, вони існують щоденно. І ми дуже вдячні нашому донору, товариству Дієса, але я вважаю, що місцеві бізнесмени також можуть допомогти. Херсонщина – не перша і не остання область, куди доставляють цінний вантаж. Попереду ще багато роботи, ділиться волонтер-логіст Юрій Забара. Перед Херсоном ми відвідали Миколаївську область та завезли там по 3 лікарням. Такі ж набори, як ми передаємо зараз в Херсонську лікарню. Після Херсону ми закриваємо Херсонську область, відвідуємо Донецьку область, Запорізьку. Поліна Дайнега, Вадим Коробов, телеканал Херсон Плюс.